Всім привіт, як тут кажуть у нас не з України. Я щиро бажаю всій команді, яка зараз в Запоріжжі тримає оборону, успіхів. І вся Україна переживає, думає про вас. І судячи по всьому, я думаю, що насправді все буде добре. Просто треба трошки потерпіти. Так що дякую всім за підтримку і підтримуйте Запоріжжя, як і всю Україну. Дякую. Говорить і воює Запоріжжя Святослав Вакарчук.